Хочу вам сказати, і мені це приємно, що Тернопільська область є однією з областей, яка найбільш динамічно включилася в опалювальний сезон і нарощує свої показники. В тому числі по підключенню лікарень, учбових закладів, дошкільних закладів, котелень, тобто все, що стосується централізованого опалення, Тернопільська область вийшла на показник 100%. Запорука безпроблемного раннього початку опалювального сезону на Тернопільщині – технічна готовність до цього. Від травня в області вдалося приготувати до подачі тепла 1203 котельні, 874 школи, 474 дитсадки, 63 лікарні. Яких зусиль це коштувало комунальникам, які в боргах, як у Шовках, на прес-конференції не йшлося. Та скоро борги ці, чимала частка з яких державні через невідшкодування ціни газу у тарифах, мають суттєво зменшитись. Станом на сьогодні заборгованість підприємств комунальної теплоенергетики перед НАК «Нафтогазом» становить 108 мільйонів. Із них 68 мільйонів – різниця в тарифах. Розпорядчими документами Кабінету міністрів ця сума буде погашена автоматично при допомозі вексельної схеми розрахунків, а 40 мільйонів гривень будуть проплачені згідно графіків між «Нафтогазом» і підприємствами комунальної теплоенергетики до 1 грудня 2013 року.